От завжди так. Зібралися кудись, і тут купа проблем. То на штанах блискавка не защіпається, то светр весь в кошлатані. Розслабтеся, в інтернеті є безліч легких порад. Зараз перевіримо. Проблема – одяг. Бісить, коли заїдається дурнувата блискавка в штанях, і нас бісить. Вирішили розібратися з цим раз і назавжди, та знайшли в інтернеті, що робити. Проблема – блискавка, що заїдає. Вирішення – помада. Візьміть помаду якогось найменш помітного відтінку. Ми взяли червоний, щоб краще було видно. Та просто змастіть блискавку з обох боків. Це ж всі штани будуть в помаді, да ну його! Замок іде як по маслу. Здається, це вихід. Особливо, коли збираєтесь кудись на швидкоруч. О, так, штани трішки в помаді. Червоний колір не радимо, беріть гігієнічно. Вердикт працює. Як бісить, коли улюблена ковтина кошлатиться. Викинути рука не піднімається, а от залізти в інтернет за порадами ще й як. Проблема – кошлатання. Вирішення – скотч. Відмотайте трішки скотчу та липкою стороною приклеюйте до ковтунів. Тепер різко смикайте. Та фігня якась, воно ж в жодному разі не прилипне, хіба липучки від мух візьмете. Віддираємо. Нічого не вийшло. Краще використовувати бритву, як ми це вже робили. Вердикт – не працює. А ну, всі любителі лакового взуття, дивіться та записуйте, як робити так, щоб воно не бруднилося. Проблема – забруднення лакового взуття. Вирішення – засіб для миття скла. На ваше чарівне взуття набризкайте засобом для миття скла. Ніби поліруючи, витріть серветкою. За ідеєю, пил та бруд більше не мають приставати на ваше взуття. Тільки лакове покриття іспортіте, скільки же хімії в этом средстві. Подивимось. Беремо сміття, наприклад, після ремонту. Насипаємо на взуття, струшуємо. На обробленому залишилося значно менше пилу, тому маємо сміливість сказати, що в реальних умовах вердикт працює. Як же ж бісять крихти в сумках, рюкзаках та інших. Та все ж не все витрусиш власноруч. Вихід є. Проблема – крихти в сумках. Вирішення – валик для одягу. В пустому рюкзаку проведіть декілька разів валиком. Всі крихти, волосся та непотрібні штуки мають залишитися на валику. Та ви швидше весь валик використаєте, ніж вичистите ранець. Так, довелося використати трішки липких папірців. Та в принципі рюкзак залишився чистісіньким. Легкий і швидкий спосіб. Вердикт – працює. Виявляється, поратися з маленькими проблемками легко, якщо знати як. І не вірте всьому, що пишуть в інтернеті. Вірте нам, ми перевіримо.